вечір в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин Юрій Бібі, Катерина Лисенко. Ми починаємо. Тарифна війна від завтра. В Україні дорожчає газ. Обіцяють підвищення цін і на електроенергію, а цінники в магазинах ростуть майже щодня. Чому, попри обіцянки, нам все одно доведеться затягувати паски, а субсидія взагалі зможе стати розкішю для українця? Ну і чи вистачить в бюджеті грошей на компенсацію всім тим, хто цього найбільше потребує? Про все це говоримо протягом двох годин з гостями нашої студії. Я рада вітати. З нами сьогодні Олена Шуляк, народний депутат «Слуга народу», Олексій Кучеренко, народний депутат «Батьківщина», Микола Скорик, народний депутат «Опозиційна платформа «За життя», та Ярослав Железняк, голова фракції «Голос». Валентин Землянський, експерт з питань енергетики. Добрий вечір. Олег Пензен, член економічного дискусійного клубу. Вітання вам. Валентин Гладких, політичний експерт, пане Валентине. Також на прямому зв'язку зі студією в найближчі хвилини буквально голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус. Пізніше матимемо включення також із Черкас, де вже завтра чомусь обіцяють відімкнути гарячу воду. Чому, будемо запитувати. І пізніше також до нас доєднається радник президента та України Олег Устенко. Як завжди, наші глядачі весь цей час разом з нами протягом двох ефірних годин. Ви їх бачите зараз, ось просто зараз в полі вікнах. На жаль, фізично в студії ми їх запросити не можемо. Пандемія, ми соціально відповідальний телеканал, тому весь цей час в режимі онлайн. Вони разом з нами, як тільки у них з'явиться будь-яке запитання, вони одразу зможуть відреагувати і поставити його нашим гостям. Це зафіксували. Добрий вечір, шановні, і рухаємось далі. На цьому тижні багатьох шокувала новина про встановлення річної ціни на газ. Це 8 гривень щонайменше. В деяких областях ця ціна може бути і 13 тисяч гривень. Звісно, це психологічна межа для багатьох наших українців. Одночасно з цим наш уряд звільняє голову «Нафтогазу», призначає одночасно нового керівника, і разом з тим на наступний день у нас з'являється міністр енергетики. Все це за лічені дні. Ми навіть не встигали, не встигали слідкувати за кадровими призначеннями. І зараз у нас є можливість поспілкуватися з Андрієм Герусом. Це голова профільного комітету з питань енергетики Верховної Ради. Пане Андрію, я вітаю вас. Добрий вечір. І розкажіть з позиції влади, чому така кадрова гра якась відбувається. Ми навіть вже й забули про те, що у нас тарифи піднялися, бо всі обговорювали призначення Вітренка та звільнення Коболєва. Я б не сказав, що це гра. Є відповідне рішення уряду. Уряд пояснив своє рішення, чому він таке рішення прийняв. І, як на мене, то, в принципі, і старий кандидат був досить сильним менеджером, і новий керівник, і старий керівник був досить сильним менеджером, і новий керівник також має репутацію такого прогресивного і освіченого чоловіка. Звичайно, що є певні репутаційні ризики, пов'язані з тим, що вони працювали в цій компанії там багато років, і там зарплати відрізнялися, скажімо так, від середніх по Україні і так далі, і тому подібне. Але те рішення, яке уряд прийняв, він його відповідно пояснив, є офіційна позиція уряду з цього приводу. Так, але я просто перепрошую, ми розуміємо їхні конфлікти, ми розуміємо, що багато інсайдів почало зринати після цього звільнення пана Кобальова. Мовляв, от сьогодні, наприклад, так, одне з видань написало, що нібито 50 мільярдів знаку перевели у резерв. Так, а ці гроші нібито мали піти там на інфраструктуру, на дорожнє будівництво, це ініціатива Офісу Президента. До цього казали про те, що нібито там не влаштовують ціни, наприклад, на газ. Так, оці цінники, які були вже завтрашнього дня, які ми всі відчуємо фактично на собі. Не вдовольняло те, що нібито видобуток газу там був не такий, який планувався за контракт. Тут дуже багато є запитань. Хоч щось з цього відповідає дійсності чи ні, в контексті причини звільнення? Ну, частково, мабуть, відповідає, знову ж таки, тому що є офіційна позиція уряду, і вони дають пояснення, і там згадується там і про роботу компанії, і про збитки компанії за минулий рік. Але те, що ви говорите, там, що про 50 мільярдів, насправді ті гроші нікуди не перерахували, просто оскільки в компанії були прострочені борги облгазбутів перед нею, то були нараховані резерви. Це така бухгалтерська операція. І оскільки ці резерви нараховані, то тоді внаслідок цих резервів фінансової звітності виник не прибуток, а збиток. Це просто по фінансовій звітності. І відповідно, якщо ці резервування
якби зменшили прибуток, перевели у збиток, то компанія не виплачує дивіденди. Те, що стосується видобутку газу, дійсно, це дуже серйозна проблема, тому що були амбіційні плани і була програма 2020, і були інвестиції здійснення в газовидобуток. І те, що в нас в державних компаніях видобуток не збільшився, а навіть зменшився, це проблема. І, звичайно, що це одне з питань, які можна ставити до компанії в зв'язку з такою динамікою видобутку газу. Пане Андрію, у мене... Так, у мене одне коротке питання. Якої, власне, платіжки та очікувати українцями? Я бачу, що Олексій Кучеренко так хоче задати вам питання. Можливо, в прямому ефірі дамо можливість вам поспілкуватися. Да, щиро дякую. Пане Андрію, радий щиро бачити з прийдешніми святами вас особисто. Мене, якщо дозволити, декілька питань, бо пан Ярослав... так само дав мені свою квоту. Питання Ярослав Железняк, просто для глядачів, тому що... Да, питання перше, бо я спробую максимально спростити, бо як коли їм про небаланси розповідають, да, то це складно. Просто. Максимально спростити. Пане Андрій, дивіться, в мене в руках три сторінки тексту із звіту Держаудиту, звіт Держаудиту, який вже два місяці на сайті Державної аудиторської служби знаходиться. Сторінка 33-36. Результати контролю в енергетичній галузі та промисловості. Тут вивова частка присвячена саме НАК «Нафтогазу». Його недоплаті в бюджет 75 мільярдів, сумнівним махінаціям на суму 220 мільярдів і інші речі. Я вважаю, що наша з вами недоробка, що ми до сих пір не розглянули це на комітеті. Да? Це важливе питання, це на сайті державного аудиту, це не я вигадав. Можете ви зараз українцям, громадянам, слухачам дати чітку обіцянку, що ми на найближчому засіданні розглянемо це питання і цей звіт Держаудиту про шалені зловживання в національній компанії НАК «Нафтогаз України» і бездіяльності правління і наглядової ради. Так чи ні? Звичайно, ми можемо розглянути цей звіт, але потрібно розуміти, що в кожного органу влади є свої функції, є свої повноваження. Ми розглянемо, правильно? Ми розглянемо, ми ж як парламентські контори зобов'язані. Комітет готує законопроекти, розглядає законопроекти і рекомендує їх в сесійній залі проголосувати чи відхилити, а Державна аудиторська служба робить свою роботу. Відповідно, навіть, я не знаю, скільки правильно, що політичні органи впливали на розслідування державних аудиторських служб. Пане чи когось іншого. Я вимушений вас поправити, вибачте. Ви погано знаєте закон України про Верховну Раду і Конституцію. Функція контролю з боку Верховної Ради і парламентських комітетів нікуди не дівалася. І то, що наш комітет... просто не в рівних умовах. Давайте просто дамо змогу відповісти. Я розумію. Коротке запитання. Крайне задоволене цією відповіддю. Тепер питання друге. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, і мені особисто, і українцям, на нещодавньому засіданні комітету, де ми розглядали кандидатури пана Галущенка на посаду міністра, ви взагалі не проголосували. Тобто не за, не проти і навіть не утрималися. Чи це дійсно може бути така позиція? Чому ви так зробили? Вибачте за такий прямий лобове питання. Дякую. Рішення на комітеті приймається колегіально. Більшість голосів, якщо не помиляюсь, 17 з 24 були за. Відповідно, комітет рекомендував відповідну кандидатуру проголосувати в сесійній залі. І я дякую фракції «Батьківщина», що вона взяла на себе цю політичну відповідальність і також проголосувала за кандидатуру міністра енергетики. Наскільки я розумію, ви особисто також голосували за. Тому можу сказати, що фракція «Батьківщина» допомагає владі в важливих питаннях, і це добре, що ми спільно робимо якусь роботу. Пане Андрію, у мене до вас питання, напевно, що останнє. Як ви вважаєте, ця ціна все ж таки на газ? Повертаємося до наших споживачів і глядачів, так, яким доведеться платити за новими розцінками. Оця ціна, яку встановив «Нафтогаз» у 7,96, вона справедлива, вона адекватна, вона дійсно ринкова? Чи не вважаєте ви її завищеною? І такою, що українцям не під силу буде платити? Тоді, дивіться, треба говорити не тільки про ціну «Нафтогазу» 7,96, а про ціну приватних облгазбутів, які встановили ще вище. Вона ж як орієнтир. Ціна «Нафтогазу» вона орієнтир для інших. Секундочку. НАК «Нафтогаз» працює лише там, з 7% кінцевих споживачів. А там 90%, більше ніж 90% працюють приватні облгазбути. І ті приватні облгазбути виставляють ще вищу ціну.
Тому ми можемо розібратися, що це за облгазбути, які вони приватні, кому належать і чому вони виставляють ще вищі ціни. Тому в даному випадку основний принцип, за який я виступаю, це принцип конкуренції. І, в принципі, багато чого залежить від динаміки ціни газу, наскільки в нас буде конкурентний ринок і як буде рухатися ціна газу. Я сподіваюся, що конкуренція на ринку буде покращуватися, і якщо ціна газу буде знижуватися, то і для кінцевих споживачів також тарифи платіжки буде знижуватися. А ми розуміємо, що основне навантаження – це листопад, грудень, січень, лютий і березень. Тому, в принципі, влітку нам треба попрацювати над конкуренцією на ринку. І влітку ціна газу не має критичного значення для кінцевих споживачів. А у нас є конкуренція, пане Андрію, якщо ми говоримо, зокрема, про одного конкретного монополіста? Яка конкуренція? Про яку конкуренцію ви говорите? Я говорю про те, що треба попрацювати і працювати над конкуренцією. У нас на оптовому ринку є НАК «Нафтогаз», який, на мою думку, має ринкову владу. А на регіональних обласних рівнях є облгаззбути, які, на мою думку, мають ринкову владу в роздрібному сегменті. Не в оптовому, а роздрібному. І треба чесно говорити і про перше, і про друге. І працювати над конкуренцією і на оптовому ринку, і в роздрібному ринку в конкретних областях, там, де працюють облгаззбути. Ви не почули моє питання і не відповіли. Я вас питала, чи вважаєте ви справедливою обґрунтованою ціну, яку встановив НАК «Нафтогаз»? 7,96. Тому що ця ціна, вона стала орієнтиром для інших компаній, які потім почали встановлювати після того, як встановив це НАК. Ну, якщо орієнтиром для інших компаній, то інші компанії можуть встановити нижче. 7,90, 7,80, але чомусь інші компанії встановили вище, аніж цей от орієнтир. Відносно орієнтира можна йти як вище, так і нижче. Звичайно, що я би хотів, щоб ціна була нижча. Звичайно, що дуже важливо саме, щоб в опалювальний сезон ми підійшли з такою ціною, яка буде більш підйомною для кінцевих споживачів. Тому ще раз повторюсь, є певний період часу, треба працювати над конкуренцією, треба працювати над тим, щоб ця ціна на осінь в нас виходила нижчою для кінцевого споживача. Да, у вас есть запитание, потому что ничего, Ремарка? Господин Герус, вот вы говорите о рынке, о конкуренции. Украинская биржа торгуется в апреле месяце газ по 9 тысяч гривен. Европейская биржа торгуется по 11 тысяч гривен. Абсолютно. Скажите, пожалуйста, как в условиях рынка и конкуренции можно снизить цену на газ ниже 8, которая установлена сейчас? Ну, цена 8 гривен не встановлена. В кожній компанії вона інакше може трохи відрізнятися, бо багатьох компаній вона відрізняється. Але основний, звичайно, аргумент – це те, що існує сезонність. І дійсно цієї зими ціна була висока, і навіть в березні, квітні також ціна була висока. В травні, зазвичай, споживання газу зменшується. І якщо на ринках європейських буде відбуватися насичення газу, і куди будуть закачуватися, поставлятися газ з інших країн, буде збільшуватися пропозиція, то сезонність зазвичай працює так, що влітку ціна дешевша. І далі будемо дивитися, як розкладатися ринкова кон'юнктура, залежить від багатьох факторів, в тому числі від природи, в тому числі, чи поступає газ «Газпрому» в Європу, чи поступає газ з американський газ, LNG в Європу. Тому є багато факторів, і ціна може змінитися. Олексій Юрійович, я вас поздравляю. Дякуємо. Давайте подякуємо пану Андрію Герусу. Андрій Герус був разом з нами. Це народний депутат України від фракції «Слуга народу» і очільник профільного комітету. Дякуємо, що знайшли час і можливість вийти до нас на зв'язок. Так. Ярослав Железняк, бачив, що вже є репліка. Напевно, на початок нашого ефіру. Так, я хотів би, щоб ми одразу якось там розставили правильні пріоритети. По-перше, чи зросла ціна? Так, вона зросла. Було 6,99. Зараз, якщо ми говоримо про «Нафтогаз», якщо ми говоримо, якщо не помиляюсь, 21 «Газбут», вони теж саме таку ж ціну виставили, майже у нас 8 гривень. Ну, тобто, воно подорожчало. Далі питання. А чи є люди, які, наші громадяни, які будуть платити більше? Так, є. У нас щонайменше є декілька постачальників, вони справді приватні, які виставили ціну, в тому числі, 13 гривень. Для розуміння, тільки що і пан Герос сказав, що у нас у «Нафтогазу» приблизно 13% всіх споживачів. Тобто у нас є люди, які будуть платити, коли можна платити за 8 гривень, будуть платити 13 гривень за кубометр газу. І це може бути ще не найбільша ціна. Це ненормально. Чому це виникає? Тому що у нас провалена, я вважаю, комунікаційна кампанія з боку уряду і з боку, в тому числі, і постачальників, в тому числі, і «Нафтогазу».
Я особисто пам'ятаю, як намагався своїй мамі допомогти перейти з постачальника в місті Маріуполь-Газ на постачальника Нафтогаз. Це є дійсно проблеми, так. Нафтогаз України. Слухайте, ну у мене це зайняло так нормально часу подивитися, знайти в інтернеті пояснення. Я розумію, що в малих містах, де це, ну, хоча б немає доступу до там, умовно, кабінету приватбанку, ну, це довгий процес, і не всі постачальники газу сприяють йому. Друге питання. А коли почалось підняття тарифів, в січні ця проблема піднімалася, я пам'ятаю нашу зустріч, яку зібрав голова парламенту разом з головами всіх фракцій і з прем'єр-міністром. Я вам відверто скажу, що незалежно від того, там, наскільки це було політичне питання, але всі були дуже-дуже конструктивні. І тоді я пам'ятаю, що прем'єр-міністр дав чітку відповідь, що коли у нас зросла ціна на газ, вона зросла. І вона буде вище весь 2021 рік. Не у нас, в Європі. В тому числі в Україні. Ми ж говоримо про громадян України. Коли зросла ціна на електроенергію, коли відмінили тариф, то, напевно, грошей на субсидії повинно бути закладено більше. Ну, це звичайна логіка і арифметика. Про субсидії так, ще будемо говорити. У нас зараз 36 мільярдів чимось, як було закладено, так ніхто бюджет не переглядав. Наступне. Якщо ми говоримо про підняття цін, ви знаєте, я от буквально за декілька годин до ефіру говорив з нашим однопартійцем Черкас Володимиром Друмашко, він дуже сильно опікується питаннями ОСББ. Він мені прислав велике повідомлення, документ, говорить: дивись, у нас в країні 400-450 ОСББ, і ми не знаємо умовно, як місяць працювати з травня місяця. Я розумію, тому що вони наперед мають заплатити. Я розумію, що це проблема, і цю проблему треба вирішувати. Да. Єдина добра новина в цьому, що ми зараз, знаєте, в кінці опалювального сезону, а не як завжди у нас проблеми. Абсолютно. І останнє. Коли ми хочемо, що ми хочемо, як всі, я впевнений, що незалежно від політичної сили, там, ідеологічних поглядів, ми всі хочемо, щоб у громадян більше залишалося грошей в їх кишені, вони не витрачали на тарифи. Що треба робити? Або зменшувати ціну на тарифи, і ви правильно сказали, ну, якщо воно на біржі високе, то ніхто не буде продавати в збиток. Або робити енергоефективність, що дозволяє іноді зменшити нашу платіжку на 40%, а то й більше. Скільки закладено грошей на енергоефективність? Мізер. Чи будуть переглядати в зв'язку з подорожчанням, в тому числі газу, цю строчку бюджету? Поки що такої програми немає. Більш того, грошей навпаки хочуть забрати з цього. Тому добре, ще раз, єдина добра новина в цьому, що ми справді зараз заходимо, коли у нас опалювальний сезон закінчується. Але зараз уряду є невеликий промежок часу. Це травень, червень, липень. Зрозуміло, пане Ярославе. Ну, умовно, до жовтня, щоб все зробити нормально, а не ставити наших громадян знову умови, позиція, коли просто тарифи зросли. Зараз продовжимо, так. Ми, звісно, продовжимо ще дискусію. Я просто тут в студії говорю такими термінами, да, що, ну, проста людина може не зрозуміти. Людина розуміє, що газ подорожчав тільки коли до неї приходить платіжка. І, власне, ми поспілкувалися, наші кореспонденти, з жителями з усіх регіонів України, з усіх куточків, як вони сприйняли новину про те, що буде газ десь 8, десь 9, десь 10, а десь і 13 тисяч гривень. Я зараз пропоную подивитися сюжет, власне, що кажуть люди, як вони сприймають таке рішення уряду і Нафтогазу. Для моей зарплаты это очень накладно. 6 тысяч грязными, которые они нам дают, это ужасно. Вот мы живем с родителями, да, какие пенсии у них? Вот как папа за рулем 35 лет, пенсия 1600, за нее можно прожить. У свекрови 2000. Хай вот поживут на эти рощи, что я живу. И все, хотя бы месяц. Вот они делают вот эти, как их, дом 2, дом 3, вот это вот. Проекты. Вот хай вот своих выудят и месяц поживут зимой. При отоплении я им дам свою пенсию и хай поживут. У мене нема субсидій і я не можу її оформити, тому що в мене дорослі діти, вони поїхали на заробітки за кордон і я не можу, не маю можливості просто її оформити. От, а, ну, в мене
взагалі-то шестеро дітей, і одна дитина в мене інвалід. У цьому місяці з опаленням мені обійшлася квартплата у 8400 тисяч гривень. Тобто, ну, це вся моя навіть більше, ніж те, що я отримую. Якраз ми потім за квартиру 2800, 2900 уходимо у цей, да, пенсія 2700, субсидії 1600, 1500. І що раз ось остається? Нічого. Якраз більше 10 на таблетки тільки уходить. На суп кісточки по 19 рублів купляємо, да, щоб, да, прожити. Да? Я не думаю, що сильно вдарить по сімейному бюджету. Заощаджувати точно не будемо, тому що економити світло, не дивитися телевізор, не включати якісь електроприлади, я думаю, це не буде доцільно. Я б виматюкалась, але, ну, але не пасує. Самі, ну, самі знаєте, хай би вони жили, а на тих 3000, ну максимум, і вони би знали, з чого починається родина. Ну, бо то вже взагалі нема слів. Ну, а хто субсидію виробить, як не працюєш або нелегально працюєш? А де легально? Економиш, бо не виживеш. І у мене 52 роки стажу, 52 роки. У мене пенсія 3600, це вже з добавкою. Разве може таке? Я працювала економістом, зараз працюю. Мені вже 70 років тут буде, а я працюю. Ніхто нас не слышить. Очень огромні ціни. За отопление 2800, за горячую воду 1900. Если они влезут, так я влезу в петлю тогда и буду болтаться. Целую зиму сидела в полухолодной хате, 16 градусов, и при этом оплата по газу 4000, 5000. Это по этой цене, которая 6,80, которая была льготная. А если по 9 гривен, то это вообще, я не знаю, как можно жить. У меня пенсия 1769 гривен. А приходит бумажка за все в зимний период 2300. Вопрос, за что я должен жить? В минус? Так, це люди з різних куточків нашої країни реагували, їхні, наші кореспонденти їх опитували, як вони ставляться до ось такого рішення. Пані Олено, скажіть, будь ласка, ну, як ви можете, зокрема, прокоментувати ось таку реакцію людей? Що їм зараз робити, коли приходять платіжки? Завтрашнього дня ми почуємо нові цінники, потім будуть абсолютно різні цифри в платіжках. Ми розуміємо, що люди скаржаться на пенсії, на зарплати. Зараз переглянуть ще й субсидії. Так, потрібно з 1 травня знову подавати заявки на переоформлення. І не всі їх отримують, тому що умови зробили жорсткішими. Що робити цим людям, які кажуть про те, що у нас мізерна зарплата і пенсія, а платіжка зростає? Що їм робити? Давайте таке велике питання. По-перше, з 1 травня розпочинається в Україні, коли буде діяти річний газовий тариф, так званий, і він дійсно зараз зафіксований на рівні близько 8 гривень за кубометр газу. Це не значить, що ця величина стала, вона, можливо, буде переглянута і може бути знижена. Я подивимося, що буде влітку. До речі, так, навпаки, саме, про те, що річний, дивіться, він є фіксований. Він може переглядатися. Дивіться, 2020 рік і зима 2020-2021 року, вона показала, наскільки український споживач, він залежить від оцих сезонних коливань. Ми пам'ятаємо травень, коли було 2,50, да, ціна, і пам'ятаємо січень, коли навіть президенту прийшлося втручатися в ситуацію з тарифами і фіксувати на рівні 6,99, тому що по 13, по 14 наші українські споживачі, ну, інколи це просто неможливо сплачувати. На сьогодні я би хотіла зафіксувати там 4 основні речі, на яким українцям потрібно сфокусуватися, щоб виправляти ситуацію з тарифами. Перша – це підвищення власного видобутку українського газу. І зараз є нове керівництво Нафтогазу, перед ними стоїть така задача. Будемо дивитися зі свого боку, з парламенту будемо контролювати, тому що від цього також багато залежить. Видобуваємо ми, що газ український по одній ціні, а виставляємо міксовану з європейською. Якщо ми підвищимо виробництво українського газу, це якраз прямий шлях до того, щоб ціна на тарифи була знижена. Друга історія, пані Олено, а що буде друге, третє, четверте? Я дуже перепрошую, ми одразу після реклами про це дізнаємося. Вона дуже коротенька. Інтрига для наших глядачів. Повертаємось після реклами.